дабы більш ділити уваги практиці відпрацювання даного нормативу, я не буду зупинятись на Заходи єдиного стрілецького дня у нас відбуваються на протязі щоквартально, тобто 4 рази на рік. Вони направлені на підготовку резервістів військовозобов'язаних до виконання обов'язків військового обов'язку, до виконання функцій територіальної оборони. На них проводиться вивчення теоретичних дисциплін, а саме заходів безпеки, порядку поводження зі зброєю, порядку виконання завдань, заходи тактичної підготовки, заходи мінно-вибухової підготовки, заходи тактичної медицини. Ну і коли нам дозволяє ситуація в зоні проведення операції об'єднаних сил, проводиться практичні стрільби. На що направлені ці заходи? Завдання основне полягає в тому, щоб найбільш короткий час привести війська у бойову готовність, щоб у нас не відбувалося заходів, які у нас відбулися в 2014 році. От і тому у нас щомісячно проводяться інструктивно-методичні заняття, щоквартально проводяться єдині стрілецькі дні, або заходи єдиного стрілецького дня, щоб військовозобов'язані, які перебувають в запасі, а ми зараз намагаємося заключити контракт в резерві, щоб ці військовозобов'язані були вже ближче до нас, щоб вони мали більше можливості щодо застосування зброї, всіх решти заходів. Ну, это уже по усмотрению, это идет одеяло для раненого. В принципе, вот этого достаточно, чтобы вам оказали помощь, и вы спасли кого-то. У кого есть машина, вот это в аптечке должно обязательно быть.